В обласному центрі перевіряють пасажирські автобуси, де та при яких обставинах. 7 мікроавтобусів постільної білизни та рушників для прифронтових шпиталів зібрали за 3 дні у Хмельницькому. Чи можна ще долучитися до допомоги? Шоломи для головнокомандувача Збройними силами України. Як та для чого вдосконалюють військові шоломи троє хмельничан у власній майстерні? Боронячи Україну, загинув військовослужбовець Хмельниччини Валерій Кришталь, чоловік родом з села Кам'янка. Цю інформацію повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. За його словами, 3 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання в Донецькій області, загинув ще один житель Кам'янець-Подільського району Валерій Люкманов, чоловік з села Мала Бережанка. Про прощання із військовими в громаді повідомлять додатково. Станом на 17 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 116 950 російських військових. Противник втратив 3121 танк та 6215 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2104 артилерійських систем, 441 реактивну систему залпового вогню та 220 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 286 літаків, 1872 безпілотних літальних апарата та 276 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4877 одиниць, спеціальної техніки 190. За 328 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 17 кораблів та катерів, збито 749 крилатих ракет. Володимир Доміна – водій рейсового мікроавтобуса, який курсує приміським маршрутом. Чоловік на автовокзалі показує інспектору відділу державного нагляду та контролю аптечку та документи. За словами водія, через погодні умови пасажирські автобуси перевіряють часто. Вода слизька, тож постійно йдуть перевірки. Приїжджає поліція, перевіряють в Чемірі всього автопарку. Аптечку бачу таку. Так, ми постійно перевіряємо, тут є аптека, то ми перевіряємо. От щось недобре, то і викидаємо, друге доложення. Вірите, будь ласка, завітає, аварійний вихід, перевіримо ваш. Так, старший державний інспектор відділу державного нагляду та контролю у Хмельницькій області Державної служби України з безпеки на транспорті Дмитро Герасимчук оглядає пасажирський автобус. Інспектор розповідає, проводять такі перевірки протягом січня для того, аби попередити аварійність на дорогах взимку. Особливу увагу приділяємо це на технічний стан транспортного засобу, на стан резини, на комплектацію аптечки, аварійних виходів та кріплення сидінь і загальний стан транспортного засобу. Старша інспекторка прес-служби Хмельницького обласного управління патрульної поліції Людмила Чернилевська розповідає, взимку традиційно збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Водіям потрібно особливо обирати безпечну швидкість руху, у місті це 50 км за годину, безпечний інтервал та дистанцію, не сідати за кермо на підпитку. Пішоходам обов'язково використовувати світлоповертальні елементи. За експлуатацію транспортного засобу в неналежному технічному стані передбачена відповідальність за статтею 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Має аптечку і вогнегасник у рейсовому мікроавтобусі й водій Юрій Коник. Чоловік каже, до зими готувався завчасно. Місяць до зими міняємо резину, все. Резину поклали, все. У нас фірма серйозна така, що кожен раз роблять машини, все, дивимося до машини. Дмитро Герасимчук каже, з 6 січня на перевізників вантажів та пасажирів склали 82 акти про порушення. Що перевізники пасажирів найчастіше порушують, розповідає. Наприклад, десь людина не пройшла вчасно технічний контроль, обов'язково не провели транспортний засіб, невчасно замінила резину. Відповідно, по техстану транспортні засоби перевіряються, якщо знаходяться якісь порушення, складається відповідний акт, фіксується і направляється вже відділ державного нагляду та контролю у Хмельницькій області. Потім вже проводиться розгляд справи. Дмитро Герасимчук розповідає, пасажирські автобуси можуть перевіряти як на дорогах, так і на автовокзалах. На автостанціях роблять це частіше, аби не затримувати рух транспорту. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це місце збору постільної білизни та рушників для поранених у прифронтових шпиталях. Сюди третій день поспіль зносять речі найбайдужі хмельничани. Побачили пост в інстаграмі, в вайбері, в групах, що потрібна допомога нашим військовим, які лежать в госпіталі в Бахмуті. В кожного вдома є якась частинка, яким він ним не користується. Я закликаю всіх українців, закликаю всіх хмельничан доєднатися до цієї акції. Більйо приніс,
Ну, якби було раніше, бо я вже поздавав там валянки, всяку цей одежу теплу, то забрали мене вже. А ще залишилося більйо. Жінка складала, жінка відправила, сказала, куди заїхати, я поїхав і все. Хмельничанка Валентина разом із колегами вирішила долучитись до збору постільної білизни для поранених військових. Працюємо в 20-му садочку, вирішили допомогти нашим воїнам, принести білизну. Ну, чи можемо. У мене теж син військовий в Нацгвардії. Хвилюємося, переживаємо. Тому що і мій син, і родич, і вся Україна воює, відбивається від ворога. Що принесла? Простирадла і полотенця, набір новеньких. За словами приватного підприємця Анатолія Войтовича, який разом із дружиною організував у власній пекарні збір білизни для прифронтових шпиталів, вони з 2014 року допомагають військовим. Супруга взагалі ночі мало спить, тому що син на фронті в районі Бахмута. Відшукала в інтернеті прохання волонтерів з Дніпра, з Павлограда, що дуже велика необхідність є в білизні, тому що приходять хлопці з фронту ранені, білизна вся в крові, прати її там важко. І от вона прийняла таке рішення. Анатолій Войтович каже, що не очікував такої кількості найбайдужих людей. Ми думали, зберемо там 200, 300 чи 500 комплектів білизни на нову пошту і прямо на госпіталь прифронтовий. Нам за один день люди наші принесли два буса постільної білизни. Сьогодні зранку, пів восьмої, я прийшов відкривати пекарню, непреривний потік людей. Я просто шокований тим, які наші люди молодці. Сім мікроавтобусів постільної білизни та рушників для поранених військових зібрали за три дні у пекарні, розповідає ініціаторка збору, підприємиця Валентина Войтович. За її словами, через великі об'єми зібраних речей вони звернулися за допомогою до волонтерів. Там є склади, там є де сортувати його будуть і потім будуть відправляти на госпіталя іменно прифронтові. Буси нам сказали, будуть від'їжджати 24-го туди, на схід. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Виробництво молока в Україні за рік повномасштабного нападу Росії зменшилося на 12%, а поголів'я корів з 1 380 000 голів скоротилося на 223 тисячі, розповідає телефоном генеральна директорка Асоціації виробників молока України Анна Лавренюк. За її словами, це стосується як присадибних господарств, так і ферм. У зв'язку з дуже складними умовами взагалі існування, проживання і загрозами для здоров'я і життя людей у прифронтових та фронтових регіонах, люди фізично виїжджали і не мали можливості забирати з собою худобу. Звичайно, це також і заміновані поля, контаміновані вибухонебезпечними предметами території. Навіть після деокупації молочно-товарні ферми в постраждалих регіонах звітують про те, що їм доводиться значною мірою навіть те поголів'я, яке вижило, вибраковувати. Тому що за цих 6-7 місяців окупації поголів'я корів набуло таку кількість проблем зі здоров'ям і хвороб, що їх лікувати або використовувати в господарських цілях стає вже нерентабельно і неможливо. За її словами, Хмельницька область виробила найбільше молока в Україні – 630 тисяч тонн, що на понад 4,5% більше, ніж за аналогічний період 2022-го. Минулого року Хмельниччина виробила 602 тисячі тонн молока і була другою після Вінницької області. Цього року вона вже вирвалася в номер один. Хоча якщо говорити про молоко, яке надходить від промислових молочно-товарних ферм, то перше місце нас займає Полтавська область, а далі Черкаська, Вінницька, Чернігівська, Київська і шосте місце займає все одно Хмельницька область, виробивши 197 тисяч 800 тонн молока, що на 18% вище, ніж попереднього року. Низка підприємств закінчували будівництво молочно-товарних ферм, доїльних залів, незважаючи на війну і всі ризики. А внутрішнє споживання буде однозначно забезпечене. Нашим споживачам немає про що хвилюватися. 3 тисячі військових шоломів на замовлення вдосконалили троє хмельничан у власній майстерні. Засновник майстерні Андрій каже, у 2016 році самостійно обрізав військову каску, аби встановити тактичні навушники. Ідея виникла від потреби такого легкого, більш функційного шолома для себе, власне, для того, щоб працювати з ним особисто. І з першого, як я його виготовив,
почалось запити на те, що зроби мені, мої друзі просили, і так воно і пішло все. Перший шолом був зроблений на основі американського шолому морської піхоти. І звичайний стандартний обвіз пластиковий. З досвідом почались напрацювання по власному обвісу. І потім, коли заснувалась майстерня, почали виготовляти власний обвіс. Є власні розробки обвісів для шоломів, говорить Андрій. Загальна суть того, що ми робили, це зробити обвіс з максимальною площею захисту для шолома. Тобто, щоб в шоломі не було жодних отворів абсолютно. Така розробка в нас була здійснена, наразі в продажі її немає, в доступі також, але згодом все планується. Коли буде більше доступних матеріалів в Україні, ми будемо все виготовляти. Андрій каже, їхні аналоги обвісів шолома легші і дешевші за закордонні. Якщо брати загальну вагу нашої комплектації і порівнювати з комплектацією пластиковою закордонних аналогів, то наша, завдяки перфорації, вона буде легша в середньому на 100-120 грам. Ціна теж в 2-3 рази дешевша. Якщо ми беремо загальну комплектацію, то ціна може варіюватись там від 2 там, і до десятків тисяч, якщо ми беремо там закордонні аналоги. Якщо ми беремо наш, то ціна буде до 1000. За словами Андрія, військові шоломи модернізують для певних цілей. Основне, для чого модернізують шолом, це використання приладів нічного бачення. Тобто місця кріплення ночників і перехідників на них, також рейки, на які кріпляться, активні навушники з адаптерами, які захищають слух військових, підсумки для противаги, для стабілізації прилади нічного бачення, підвісні системи. Андрій каже, на вдосконалення військовослужбовці присилають власні шоломи. На модернізацію нам зазвичай присилають стандартні шоломи. Ось такого типу повнокупольні. Для захисту слуху потрібно використовувати активні навушники. От, наприклад, такого зразка або будь-які інші. А для того, щоб їх використовувати зручно, потрібно обрізати вуха в стандартному шоломі, що ми і робимо. Для того, щоб закріпити активні навушники, потрібно встановити рейки, на які встановлюються адаптери, і з якими працюють активні навушники. Два модернізовані і вдосконалені ними шоломи має головнокомандуючий Валерій Залужний, розповідає Андрій. Є два шоломи нашого виробництва, нашого головнокомандуючого. Це Ерокес та Ацтек. І він їх замовив, власно, ще до початку повномасштабної війни. Майстерня, каже Дмитро, розташована у звичайному гаражі, де, крім Андрія, працює ще двоє. У кожного свій фронт робіт, говорить Дмитро. Роботи поділені на етапи. За кожним етапом закріплена своя людина, і це воно систематизує працю і дозволяє працювати найбільш ефективніше. Я получаю обрізаний, покрашений ґрунтовний купол і встановлено на нього підвісну систему, педи, подушки, кавер і обвіс. Ми наносимо ґрунт. Далі, коли він підсихає, ми наносимо фарбу, необхідну, яку потрібно. І потім, як фарба підсихає, ми наносимо третій слой – це полімерне покриття. У майбутньому, каже Андрій, планують повний цикл виготовлення військових шоломів. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.